КЛОД МОНЕ 1840 1926 роки. Імпресіонізм. Автопортрет ТЕРАСА Сент-Адрес. Сорока. Жабник. Пляж у Трувілі. Поле Маків. Риболовецькі судна покидають гавань СТАНція Святого Лазаря. Париж Бульвар Капуцинів у Парижі. Пейзаж. Парк Монсю. Париж. Руанський Собор. Тополі біля річки Епт. Осінь. Сена в околиці Анжетеї. Жінка за вишиванням. Кам'яна арка на захід від етрета. Дама з парасолькою. Човен студія. Японка. Сад Моне у ветейлі. Сад Моне в Аржантеї. Сад в Бордегері. Ранок. Японський місток. Білі кувшинки. Темза біля Вестмінстера. Вестмінстерський міст. Будинок парламенту Лондон. Кувшинки. Хмари. Кувшинки, Копиці сіна, осінь, портрет Каміль Моне в червоній хустці, Паня в жабнику. Жінки в саду. Соняшники. Пляж в Сент-Андресі. Міст в Аржантеї. Гірська дорога в Монако. Враження. Схід сонця. Регата в Аржантеї.